Співпраця між Німеччиною та Україною продовжується. У Івано-Франківську очільник міста разом із представником іноземного інвестора підписали угоду про оренду земельної ділянки на місці компанії, що раніше займалася виготовленням електроніки та кабельно-електронних компонентів. З деталями – наші кореспонденти. Один із найбільших інвесторів Івано-Франківська з виготовлення електроніки свою діяльність частково припинив ще навесні минулого року, а згодом підприємство взагалі закрили. Земельна ділянка, на якій був розміщений завод, певний час пустувала, хоча й пропозиції від іноземців були. Лише у 2020-му орендар таки отримав дозвіл на роботу. Ми всіляко будемо сприяти, щоб дане підприємство розвивалося, дане підприємство збільшувала свої потужності, бо насправді мав можливість спілкуватися і з керівництвом, і з німецькими нашими партнерами, і вони зацікавлені, щоб це виробництво розвивалося і виробництво ставало більшим. Попередньо більше 50 людей із підприємства, що працювало там раніше, перейдуть на роботу до нового інвестора. Ця компанія спеціалізується на 6 напрямках. Та в Івано-Франківську, ймовірно, займатимуться виготовленням електронних панелей для пральних машин. Будемо надіятись на подальше розширення, подальше співробітництво. Поки іноземний інвестор має на меті повністю запустити виробництво на орендованій території, а у 2021-му планують уже розширення підприємства.